Якщо говорити про цей звіт, то він є віддзеркаленням того плану дій уряду, який ми затвердили рік тому, в 2014 році. І, відповідно, він є результатом дій коаліційного уряду, який був так само сформований демократичною більшістю із 5 демократичних сил. Більшість зберігається, основні завдання, які стояли перед нами, вони, на моє переконання, виконані. Ми зберегли стабільність в Україні, ми прийняли бюджет на 2016 рік, ми значно збільшили ВВП на розвиток і на підтримку Збройних сил України, і це можна оцінити. Це реформування усіх напрямків, включаючи охорону здоров'я, але досить повільно. Це система освіти, і я як голова підкомітету, Комітету освіти і науки можу звітувати про те, що прийняті надзвичайно важливі закони, в тому числі про науково-науково-технічну діяльність, це ковток повітря для наших науковців. Це, звичайно, правоохоронна діяльність. На вулицях багатьох обласних центрів вийшла поліція. Результати цієї роботи вони є цілком очевидними. Це і реформування органів юстиції, центри надання адміністративних послуг, відкриття реєстрів, спрощена система оформлення підприємництва тощо. Ті знамені події, які зараз знаходяться. Але повторюю ще раз, що є ключовим в моєму голосуванні 16 лютого 2016 року у стінах Верховної Ради України. По-перше, діяльність Кабміну на чолі з Арсенієм Яценюком – це, в першу чергу, спільна діяльність і результат спільної діяльності коаліційного уряду. Друге, прем'єр-міністр напряму залежить від діяльності і президента, і, звичайно, більшості в парламенті. Мені здалося, що в 2015 році цей баланс втримати вдалося. По-третє, звіт уряду – це пряме виконання того плану дій уряду, який було затверджено в 2014 році. І найголовніше, про що хотілося б сказати, це, звичайно, сьогодні ми повинні демонструвати і світу, і всередині країни стабільність. Ми повинні наполягати на виконанні усіх завдань перед новою програмою в 2016 році. Арсеній Яценюк запропонував внести зміни до коаліційної угоди в частині переліку основних заходів, які будуть додаватися, з чітким визначенням дат, на коли вони будуть реалізовані. Є пакет законопроєктів, близько 100 законопроєктів, які будуть прийняті вже найближчим часом. І вони будуть спрямовані, звичайно, на поліпшення тих або інших секторів нашої діяльності. Але повторюю ще раз, Кабінет міністрів на чолі із прем'єром Арсенієм Яценюком – це гарантія і запорука стабільності в Україні. І це перспектива на тому, що і в 2016 році у нас буде надзвичайно велика міжнародна підтримка. І, звичайно, у нас буде внутрішній баланс сил.